Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Їх називають янголами на війні. Роль бойових медиків на фронті важко переоцінити. Щодня вони рятують життя українських захисників, ризикуючи власним. І зараз поряд зі мною начальниця медичної служби одного з бойових підрозділів Національної гвардії України Юлія Грузак. Пані Юлія, вітаю вас в гостях у студії. Добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Знаю, що вам не часто вдається вирватися до рідного Дніпра, до своєї родини, і все ж зараз ви тут. Чи вдалося хоч трішки відволіктися, перезавантажитися, відпочити? Так, вдалося. Трошки ми відпочили. Ми, мабуть, днів 10 були з моїм сином у відпустці, ми поїхали у інше місто, ми відпочивали, провели час разом і так трошки перезавантажились. Це найголовніше – побути разом з дитиною. А вашому сину 12 років, так? Так. Коли ви на фронті, з ким він? Він з моєю мамою, з бабусею своєю. Коли розпочався ваш шлях у бойовому підрозділі Національної гвардії, розкажіть, де, на яких напрямках рятували наших захисників? Ну, дивіться, мій шлях у Нацгвардії розпочався приблизно 1,5 роки тому. Спочатку я служила тут по місту, а потім в якийсь момент приїхали хлопці, і я з ними їхала на бойові. Бойові – це була наша Кремінна, ми були під Кремінною, Лиман, Сіверськодонецьке лісництво. Тож скільки всього часу ви на війні? Усього на службі я 1,5 роки, там були близько 5 місяців. Скажіть, будь ласка, Юлія, як взагалі ваші рідні, ваша мама, ваш син поставилися до такого рішення піти на фронт? Чи намагалися вони якось вас відмовити, зупинити, можливо, переконати, щоб ви не йшли? Ну, дивіться, коли я приймаю рішення, на нього вже ніхто не може впливати. Так, мама була у шоці, вона, мабуть, 2 тижні зі мною не розмовляла взагалі, вона не зрозуміла. Потім так все налагодилося, зараз вона розуміє, підтримує, наскільки це можливо. А син, це, мабуть, єдина людина, з якою я раджусь, коли приймаю якісь рішення. І так, він мене підтримав, він мене зрозумів і зараз намагається робити так, щоб я за нього не хвилювалась тут і бути примірним сином. А часто зізвонюєтесь, до речі, з рідними, коли там на фронті? Коли як. Знаєте, зв'язок є не завжди. Так, це через інтернет ми зізвонюємося, коли є можливість. Це буває через день, буває раз на тиждень, буває раз на 2 тижні, коли як. Юлія, розкажіть, де ви працювали до повномасштабного вторгнення, про ваш професійний шлях у цивільній медицині? Ну, я за освітою анестезіолог. Я працювала, почала свій шлях, це 2-га міська лікарня. На жаль, її закрила, це було з реформацією, лікарня була невелика і надалі я була переведена, в зв'язку з закриттям лікарні, у 4-ту міську лікарню. Працювала я там. З початку повномасштабного вторгнення я перестала працювати анестезіологом як за професією, я працювала з військовими. Ну, а вже відтіля я пішла служити. А от як звичайному медику, так, цивільному, потрапити на війну? Це ж треба пройти якісь відповідні курси, бо тактична медицина, вона дещо відрізняється, так, від звичайної до медичної медицини? Так, вона відрізняється, але дивіться, прийти дуже просто, приходиться в військкомат і ви йдете служити. Куди б не пішов, медик чи не медик, неважливо, він проходить курс молодого бійця. Так, це зараз може не так довго, як це, більш мирне життя, але, якщо в тебе є навички медицини, в нас є, я анестезіолог, це ургентна служба, ми завжди працювали дуже швидко, тут просто трошечки відшліфували і якісь турнікети, цивільний лікар не працює з турнікетами, в нас трохи інші, жгути і так далі, це не так важко. Юлія, я добре розумію, що на фронті медикам не буває легко. І все ж з початку повномасштабного вторгнення до сьогодні, де, коли, на яких напрямках було найскладніше і чому? Дивіться, коли ми прийшли під Кремінну, було десь, я не можу сказати, розумієте, є декілька днів, може бути тихо, а може бути дуже гаряче. Так, там були дні, коли було дуже гаряче. Це були дні, коли ти майже не спиш, година-дві, раз на сутки, на добу або на 2 доби. Потім, так, буває перерив, ми трохи видихаємо, 2-3 дні може, більш-менш зализуємо рани, і працюємо з документами більше. Але коли буде знову гаряче, ми ніколи не знаємо. Це може бути у любу хвилину. Тобто ви зараз повернулися з Кремінною і далі знову туди ж на службу? Я не можу вам сказати, куди далі на службу. На зараз я планую перевод на іншу бригаду, а там, куди буде наказ, туди й поїдемо. Говорять, що від розкішних кремінських лісів майже нічого не залишилося. Яка там ситуація зараз? На жаль, так. Від лісів майже вони випалені. Дуже багато було прильотів. Ну і взагалі літо, жарко, стоїть велика, там плюс 40, і все спалахує. До того ж, це сосновий ліс, це постійне, вони тліють, дуже багато прильотів. Вони до того ж заміновані. Коли ми їх розмінуємо, це питання часу і великого часу. А в чому складність для наших воїнів-захисників саме на цьому напрямі? Дивіться, це ліс. Крім того, що цей ліс, там ще болота. Вони стоять на болотах. До того в цьому лісі, ми його відбивали колись, тут був супротивник, він його теж мінував. Ми не знаємо, де стоять його міни. Ми не завжди можемо йти по всім дорогам, які там є. Тобто повинні спочатку пройти сапери. Але коли криють, і сапери, і провідник, це дуже складно пройти якусь ділянку лісу не по тій дорозі, котрі ми вже розмінували. А дорога, котра розмінована, котра накатана, ми на ній їздимо, і вона пристріляна дуже. Тому буває дуже важко навіть на позиції дійти. Юлія, розкажіть більш детально, як відбувається евакуація пораненого бійця з червоної зони, як надаєте першу домедичну допомогу і що відбувається далі на наступних етапах? Дивіться, ми зробили трошки евакуацію по-своєму, ми евакуювали силами медицини. Майже мої медики, перша точка з медиками була, знаходилися 150-200, максимум це було 400 метрів від позиції. Так, від позиції, це якщо не важке поранення, він мог дійти, то його там провідник супроводжував, доводив до медиків, далі вони там перекладали турнікети, якусь допомогу і на ще метрів 500 до машини, на евакуацію, далі вже там етапами машини вивозять з лісу, швидка біля лісу стоїть і везе у лікарню. А далі по лікарням на етапах медевакуації. Якщо це важке поранення, людина не може йти, то виходить група евакуаційна з ношами і виносить. Так, ми намагалися важко поранених забирати, навіть коли ще йшов бій при обстрілі, даби зберегти йому життя, і щоб наш поранений не став 200-м. От коли важко пораненого треба евакуювати з червоної зони, а командир не дає такої команди, бо обстріли небезпечно. Чомусь мені здається, що тоді, напевно, хвилини видаються вічністю. І чи можете ви піти проти команди? Як медик, як людина? Як людина, як медик, так, звісно. Мені дуже повезло з командиром. Рішення про важкопоранених евакуацію приймала я, коли ми виходимо. Так, хлопці, котрі знаходяться там, вони краще завжди самі знають, можуть вони підійти чи не можуть вони підійти. Звичайно, як би це не звучало погано, але не завжди хлопці ми підставляємо групи евакуації, ми можемо зачекати 10 хвилин, 15, коли хоч трошки спаде інтенсивність бою. Тобто, якщо ми бачимо, що ми можемо підійти, ми не чекаємо повної тиші, ми виходимо. Юлія, як психоемоційно себе заспокоїти? Як даєте собі раду і як відновлюєтеся потім, коли вже все позаду? Раду? Дивіться, дуже підтримують мене мої хлопці. Вони, жінок не так багато на фронті. Так сталося, що я була єдиною жінкою в цьому батальйоні, котра там з ними. І тому уваги, вони... Це кава може бути зранку, так, вони навіть там у бліндажах вони робили мені зранку каву, бо вони дуже знають, як я її люблю, і щоб підняти мені настрій. І ви знаєте, мені подарували були букет квітів, це, мабуть, найцінніший букет квітів, котрий був зібраний там. ми йшли на позицію, поряд була непогана поляна з квітами, так, ми знали, що вона розмінована, ми по ній гуляли. І да, це був невеликий букет, там буквально пару-трійки. Але ж приємно. Але це було дуже приємно. І я кажу, ну це найдорожчі квіти, котрі я колись отримувала. Юлія, а скільки бійців доводилося найбільше рятувати за день і чи багато було важких? Дивіться, я не можу вам сказати точно цифру. Поясню, коли йде багато поранених, ми працюємо не тільки наша евакуація, працюють всі суміжники. Також, якщо у них, ми теж працюємо. Ну, був, мабуть, один день дуже важкий, коли в нас було поранених в один момент більше 20. Скільки медиків на таку кількість людей ось там на червоній зоні працює? Ну, дивіться, в кожному батальйоні є своя евакуаційна група. В нас, ну, моїх медиків на червоній зоні було 5, ну, плюс водії, котрі… 5 медиків на 20 поранених? Це мої медики. Я ж кажу, коли багато поранених, ми працюємо всіма групами евакуації. У нас є зв'язок. Залучаєтесь підтримкою? Звичайно. Ми просто не встигнемо інакше. Юлія, у нас є відео, яке надіслав нам ваш знайомий, боєць Національної гвардії України Роман з позивним МЧС. У ньому він розповів, як ви йому надавали допомогу, як ви його рятували. Коли Юля дізналася, Юля, вона же Кобра, дізналася, що я 300-й, вона сказала моєму командиру, сідаємо, поїхали. От, вони приїхали за мною, от, у ліс, це був Серебрянське лісництво, під Кремінною, це, як ми любимо говорити, ліс чудес. На машині не було тормозів, і вони все одно поїхали. Розумієте, це посеред ночі, в лісі, де нема траси і можеш заїхати куди угодно, тільки не куди хочеш. Вона приїхала і забрала. Я розкажу ще одну таку історію. Це людина для мене, це герой. Коли було зовсім нам тяжко, і деякі з нас от, не змогли виходити. Вони не змогли, тому що були вже морально стомлені, фізично та морально були стомлені. І розумієте, вона пішла, жінка, на беху грузила 300-х, не боялася обстрілів. Ви розумієте, жінка, маленька, хрупка жінка. Там, вона важить, там, я не знаю, кілограм 60. Обстріли були, лягали біля неї поряд. Я просто удивлявся цієї жінки. Сирость, грязь, окопи, холод, миші, комарі. Це, ну, це був жах. Це, ну, розумієте, це для чоловіка, ну, так собі, не дуже. А для жінки, для мене це герой. Як для багатьох наших бійців. Ось так, Юлія, відгукуються про вас ваші бійці, ваші пацієнти. Розкажіть більш детально цю історію, де отримав поранення Роман, наскільки воно було важким? Дивіться, він був на позиціях і там було поранення. В чому була складність цієї ситуації? Бо це була весна, дороги були розмиті, і дуже багато техніки стояло, ми не могли заїхати у ліс. У нас не було машин для евакуації, котрі могли швидко під'їхати. І так ми прийняли рішення з його командою. Ну, там не було рішення прийняти. Ми просто подивилися друг другу у вічі і сказали, поїхали. І так, ми заїхали по дорозі, ми зрозуміли, що в нас немає гальм. Ну, ми вже поїхали. Тобто, щось міняти вже було не потрібно. Ну, недолужно. Приїхали, забрали і відвезли до лікарні. Він втратив свідомість, це була сечетана травма, це була і контузія, і перенавантаження, бо він вже декілька днів був у лісі і трошки не підрахував свої сили, і так йому стало погано. Він дуже швидко в нас відновився і повернувся, далі з нами служив. Ваш знайомий висловив захоплення вами, вашою силою волі, вашою безстрашністю. От звідки у такої тендітної жінки скільки енергії? Дивіться, я не можу дозволити собі там устати. Я не можу, дивіться, вони йдуть зі мною. Якщо я йду, звичайно, в них працює чоловіче, мабуть, да? Якщо йду я, вони йдуть зі мною. Якщо мені раптом стане важко, вони теж можуть опустити руки. Є такі моменти, коли потрібно декілька, там, комусь годину, комусь дві, щоб відкрилося друге дихання. І так, я допомагаю їм, вони допомагають мені. Тобто взаємна підтримка є вкрай важливою у таких надскладних, небезпечних ситуаціях. Юлія, ну зрозуміло, що на війні не буває не страшно, і все ж от коли паніка, страх накривають, як даєте собі раду, можливо, у вас є якийсь такий лайфхак, як якось це перебороти? Дивіться, так, страшно, ну не може, якщо людині не страшно там, то це, ну, вона недовго проживе, скажімо так, вона дуже швидко або загине, або буде поранена, якщо в неї вже немає страху. Так, страшно, але треба тримати цю грань до безстрашя і до паніки. Якщо починається паніка, нічого доброго з цього не вийде. Я не знаю, ну, може мені було легше, тому що це був ліс. Я дуже люблю природу, він мене підтримував. Там, знаєте, багато, на жаль, багато є тварин, котрі покинуті. Так, ми їх прихищали, ми їх десь годували, і ви знаєте, кішка дуже заспокоює, коли ти приходиш, береш кішку на руки. Тобто чотирилапі живуть там поміж вас? Так, живуть, вони там живуть. Так, ми, ну, хлопці, ми забираємо, ну, по можливості хоч когось вивезти сюди, але, на жаль, там ще залишається багато тварин. Скажіть, Юлія, а от після того, як ви евакуювали пораненого бійця з червоної зони, надалі чи слідкуєте, як відбувається його лікування, як він себе почуває? Ну, скажімо так, повноцінно слідкувати немає часу, але взагалі так, я намагаюся розуміти, в якій лікарні, в якому направленні і чи треба якась допомога. Бо якщо треба допомога, взагалі це вже праця медиків бригади, котрі тут, вони їх обдзвонюють, вони контролюють, де що. Але, ну, ви ж розумієте, що краще до свого, так, вони мене вже добре знають. І коли в них виникають якісь там потреби, або просто вони, ну, переміщаються з однієї лікарні до іншої, вони дають мені знати. Це може бути дзвінок, це може бути повідомлення, але, ну, я намагаюся... Тобто буває так, що самі вас знаходять, так, і висловлюють вдячність. Дивіться, їм не треба мене знаходити, у всіх є мій номер телефону. Кажуть, що вони його не забудуть ніколи. Вони мені дзвонять, ну, постійно в мене зв'язку з ними. Це приємно, справді. Юлія, скажіть, а чи оминули вас травми, поранення? Ну, дивіться, важких поранень в мене не було. Так, були, можливо, якісь контузії невеликі. Ну, ми постійно під обстрілами, вони є. Але, на щастя, це не було там з втратою свідомості або якісь ще так. Взагалі, можна сказати, що я вийшла без подряпин. Чи маєте втрати серед ваших колег-медиків? У нас був наш медик, був поранений. Це було осколочне поранення. На щастя, все добре. Там поранення м'яких тканин, він вилікувався і зараз вже несе службу надалі. А от чого зараз найбільше не вистачає медикам на війні? Я не знаю, можливо, турнікетів, медикаментів чи, власне, самих людей. Яка ситуація? Не вистачає людей завжди. Дивіться, медик – це специфічна, ну, скажімо так, нам необхідні медики, і дуже хочеться, щоб приходили медики, фельдшери, медсестри, медбрати з якоюсь базою. Тому що дуже важко, звичайно, людину, да, котра не була в медицині, і важко не просто навчити турнікет накладати, але, на жаль, в нас теж є 200, і їх треба виносити. І, на жаль, не завжди вдається це дуже швидко, а коли це сутки, ну, доба-дві проходить, це буває не дуже приємне. А наскільки є важливою психологічна підготовка, і чи готують тут у Дніпрі медиків перед тим, як відправляти на фронт? Дивіться, психологічна підготовка дуже важлива, але, на жаль, я вам скажу чесно, поки вони не пройдуть через це, неможливо бути до цього готовим. На зараз підготовка йде дуже швидко. В ускорених таких темпах ми не можемо собі дозволити готувати довго, на жаль. І так, ну, я зі своїми, у мене були хлопці, котрі перший раз були на виході, вони пройшли навчання, вони були так меди, і ми продовжували навчання за змогою, там я їх намагалася навчати надалі. Юлія, от що б ви порадили тим лікарям, які ще вагаються йти на фронт чи ні, і які б, можливо, надали рекомендації медикам-новачкам? Ну, дивіться, для лікарів, я хочу сказати, нам дуже потрібні, от там на фронті хірурги, анестезіологи. Я не кажу виходити у ліс, як ми виходили, це, ну, це прийняти таке рішення, уйти з цивільного життя туди, дуже важко, де не завжди доцільно для спеціалістів, але є стаб-пункти, є медроти, де необхідно, це перша точка після евакуації, де вже більш-менш спокійно і можна надавати допомогу. Тому що лікарів, на жаль, мало, і вони теж не залізні, їм необхідний відпочинок, вони втомлюються. У нас лікарі там працюють без сну, без вихідних, майже невтомно. І тому залізні нерви треба мати і витримати. І залізне здоров'я, знаєте, це. Тому що не спати добу-дві – це дуже важко. Я дякую вам, Юлія, за змістовну розмову. Дякую за те, що рятуєте наших захисників, ризикуючи власним життям, власним здоров'ям. Але хочу вам ще запропонувати бліц, аби трішки більше дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Добре. Тоді починаємо. Юлія, що ви говорите вашому 12-річному сину кожного разу, коли їдете на фронт, і з якими словами він вас відпускає? Ми не любимо довгі прощання, тому я, як звичайно, кажу йому до зустрічі, там, на зв'язку, і він каже, я тебе чекаю. А якими здобутками сина найбільше пишаєтесь? Ви знаєте, мабуть, я пишаюся тим, що він в мене, йому 12 років, він ще не така доросла людина, але йому прийшлось подорослішати трохи раніше, і він бере на себе відповідальність. Ось тут він допомагає моїм рідним, допомагає нашим жінкам. І взагалі він завжди мене підтримує. Мабуть, для мене це зараз найдорожче. Юлія, чи вдасться вирватися на Новий рік до родини, до сина? Дивіться, це, мабуть, я дуже про це мріяла, але на зараз я не готова дати цю відповідь. Будемо намагатися. Якщо залишитися на фронті, як би хотілося б зустріти Новий рік, можливо, там є якісь свої традиції? А знаєте, найбільше, мабуть, хочеться, щоб хоча б у Новий рік ми зустріли спокійно, без евакуації, без поранених і тим більше без залеглих. Давно одягали вечірню сукню та підбори? Чесно, навіть не згадаю на зараз. Ну, мабуть, як пішла служити, жодного разу. У кожної жінки є свої слабкості, а от за якими принадами цивільного життя сумуєте ви найбільше? Ви не повірите, це банальна ванна. Тому що так, душ ми там можемо прийняти, в нас є польова баня, але ванна – це те, що найбільше, мабуть, не вистачає. Чи думали, чим будете займатися після війни? Мабуть, ви знаєте, дуже хочеться, щоб в нас в країні почали строїти реабілітаційні центри для військових. І не тільки для військових, а для родин військових, адже їх родинам тут дуже важко і вони не завжди готові приймати на змінених. А що зробите найперше, коли настане наша перемога? Знаєте, дуже хочеться зібратися зі своїми побратимами, зустрітися. Згадати, як то було, але згадати, знаєте, в нас є не тільки важкі спогади, в нас є якісь комічні ситуації, якісь добрі ситуації, знаєте, і просто побути в тиші. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Бережіть себе. Дякую. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була начальниця медичної частини одного з бойових підрозділів Національної гвардії України Юлія Грузак. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.